Шановні депутати, є пропозиція прийти до порядку денного. Шановні депутати, на розгляд сесії Самбірської міської ради для прийняття за основу пропонується порядок денний. Затверджено розпорядження міського голови та опубліковані в пресі з питань АСАМІ. Є 42 питання і 43 різне. Зачитувати питання? Тоді пропоную проєкт порядку денного прийняти за основу. Хто за? І хто отримався? Оголосіть результати. 33 за. 33 за, просто окремо немає. 32. Оголосіть результати, будь ласка. Зачинили. Прошу, перепрошую. Вас така ситуація, що я буду в комуністі, тоді можливо, то якраз і не скоро. Немає? Будь ласка. 1 вересня 2014 року на засіданні цього спорту Збройного Кабінету Міністрів була прийнята постанова про, скажімо так, жорстку економію як державних, так і місцевих бюджетів. Деякі питання порядку денного стосуються щодо видатків на поточний 2014 рік. Дана постанова зараз ще не опублікована на сайті, тому там програма реєстрації. Там якраз сказано, що забороняється протягом поточного року проводити ті чи інші видатки, які сказано про якщо вступив в силу, то тоді на слідчі сесії розглянуть. Добре, дякую, Юрій Олексійович. Зі змінами та допомогами проєкту порядку денного ставиться на голосування в цілому. Хто знає, прошу голосувати. Хто проти? І хто отримався? 29 за. 29 за, проти отримався? Проти отримання немає, дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку тему. Про затвердження протежі міського голови. Доповідає з даного питання Раїса Саса. Шановний пане голово, шановні депутати, ми знаємо, що 4 лютого ми прийняли бюджет нас, і вже 10 лютого ми оформили першу позику на виплату заробітної плати. На протязі місяця ми отримали 3 розпорядження, підписали і одержали позику. Прошу затвердити проєкт рішення. Є запитання? Є запитання? Немає, ставлю на голосування. Хто за дане проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто отримався? 31 за. 31 за, проти отримались? Немає. З вами плаєш, до кінця договорити, щоб я не переписував, можу сказати, що я вас переписую. Тарас Васильович, ви ставте хто за, хто проти, хто я ставлю, я ставлю. А ви відповідаєте тільки хто за. А ви це відповідаєте, хто за, хто проти, хто отримує. Ті, хто два рази отримується, попросимо залу. Добре? Домовились? Виходимо до проєкту питання номер 2. Про затвердження звіту про виконання бюджету міста Самбора на 2013 рік. Значить, звіт вже рік пішов в історію, звіт ми здали в Голодфінуправлінні. Прошу затвердити звіт про виконання бюджету міста Самбора з доходів в сумі 114 мільйонів 733 тисяч гривень, в тому числі за загальним фондом 38 мільйонів 211,5 тисяч гривень, спеціальним фондом 7 мільйонів 534,7, міжбюджетні трансферти 68,986,8 тисяч гривень, а також видатки в сумі 116 мільйонів 893,4 за загальним фондом 107,239,7, спеціальним фондом 9,653,7, згідно додатку номер 1, який у вас є видрукований. Затвердження звіту дасть можливість перейти до слідуючого питання. Тут є затвердження звіту третім питанням, а нам буде є друге питання. А
У мене є затвердження звіту програми. В порядку денному добре, але проєкт рішення погано. А ну тут вложиш це. А воно є тут. Воно є тільки. Ми так не пишемо звіту. Ми так запишемо звіту розгляду. Більше нема запитання? Будь ласка. Одноразово я піднімав питання на Верховній бюджетній комісії, що перед тим припинити практику затвердження звіту про виконання бюджету, не провівши аналізу. Ми говорили, коли ми затвердили звіт за півріччя, за 9 місяців, зараз проходить рік. І на одному з передостатніх засідань бюджетної комісії я такі важливі статті доходу бюджету, як податок від доходів фізичних осіб, підніше, звичайно, оплата за землю, як в формі податку, так і орендної плати, підніше податок з нерухомості. Це є ті статті, які в нас не виконуються. І не провівши аналізу, також виконання бюджету, я би хотів також глядати в ракурсі роботи наших комунальних підприємств. Яка? Тому що ми їм тут є програми, ми надаємо допомогу, але вони повинні, як мінімум, працювати на самофінансуванні. І вони мають власні надходження, і таким чином ми як депутатський корпус, повинні здійснювати контроль і відповідно володіти ситуацією. І тому я би хотів, щоб ця практика була припинена. Тому що, здається мені, розумієте, то чисто тоді статистика, ми затверджуємо і йдемо, рухаємося далі. І знову, що ми можемо змінити, Степан Миколаївич? Що змінити, Раїса Григорівна? Я до вас претензій ніякої не маю. На останньому засіданні, на передостанньому засіданні комісії був секретар ради Іван Михайлович. Прошу, я просто чисто сказав, що висловити. Іван Михайлович, що ви пропонуєте змінити? Степан Миколаївич, подали податкового розрізі кожного платника, який платить податки в міських розмов, подали кожного розрізі оплати. Податку фізичного всіх подали. Дійсно зверталася увага на ті підприємства, які дійсно не платять міську казну, хоча розташовані на території міста. В тому числі, наприклад, пане Любомире, підприємство, за яке ви говорите, що та допомога технологічно не має сплатити податки ПДФО, хоча розташована територія міста Сапора є, і ряд інших підприємств. Тому що це є потужні платники, які могли би платити. Це є великі доходи. Розумієте, друге питання. Був на комісії, на жаль, Івана Степановича не було, був на комісії, здається, пан Барний депутат, як представник земельної комісії, був пан Ярик, представник комісії економіки і комунальних підприємств, де розглядається це питання з приводу надходжень і відповідно поступу до бюджету. Хочу вам сказати про те питання, яке піднімалося, ви піднімаєте дійсно, і депутати піднімали по цукровому заводу. Цукровий завод платить податок. Він не платить в оренду, а він платить податок. Це дійсно є. Якщо ми зараз все-таки почнемо судовий позов і будемо судитися з ним, то вони перестануть платити і податок, тому що ми будемо в процесі судової тяганини. Тобто депутати повинні собі визначитися, так то є чи не так то є. А що, пане, для вас інша інформація? Прошу. Ви щось посмішно дивитися це питання. Я хочу сказати, що дійсно. Якщо ми встріваємося, давайте ми починаємо це робити. Якщо ні, значить не робимо. Друге, щодо звіту. Звіт подається після закінчення року. На ті недолі, які дійсно треба звертати увагу. Але виправити те, що вже є, ми, на жаль, не маємо змоги. А то, що в перспективі може бути, це дійсно правда, це можна міняти. Ну, я тоді, якщо можна ширше, бо, в принципі... Рішайте. Ні, якщо я можна. Я слово не надавав. Я не хочу. Рішайте. Це вже забагато. Є несправедливість в місті, неодноразово ми дане питання піднімали по сплаті оренди землі. Всі знають, що на даний момент з 1 січня орендна плата піднялася на 40% в загальному цьому по місті. І якщо розібратися, ті, які не платили, не далі будуть платити. Ті, які платять, вони пішли нагрузку на 40% більше. Йде питання не тільки про цукровий завод. Справа в тому, що на сесії в листопаді місяці ви нам дали слово одразу в селі, що дасте вказівку відділу економіки, що дадуть запит податкову, і на слідуючу сесію ви нам дасте список тих неплатників, тих, хто має платити оренду, а не платити податки, не оренду.
І тому сьогодні, напевно, пішов той час тої ілюстрації тих підприємств, які дійсно скриваються за сплатою оренди землі. І в тому числі. Добре, я вам обіцяю, що я це зроблю. Я хочу ще раз таке багато говорити на рахунок цукрового заводу. Так, цукровий завод зараз 1% платить податок. Погоди вони не заключають, а тупо платять податок. Якщо ми зараз судовому, буде судове рішення завернути цю земельну ділянку, то ми і того податку не будемо мати 300 тисяч гривень. Якщо би був хтось і казав, що ми йдемо, дайте нам ту земельну ділянку, під будівництво заводу, фабрики, чи ще щось, ми би на то пішло. Але я знаю, що поступив все-таки лист від власників цукрового заводу про заключення угоди на оренду землі, так? Не пусті ні дають. Вони раз в квартал дають такі листи, але не мають ні документації, нічого. Тобто голоди здають без себе. Вони хитро роблять. Заключити, але не мають технічну документацію. Щоб заключити, треба документацію. То таке саме, як по наших військових частинах. Приміщення продали. Вже стільки тих міністрів оборони ще не знаю, не пам'ятаю. Сьогодні ми знову листа підписали до міністра оборони, щоб передали земельні ділянки, щоб ми не могли надати земельні ділянки в оренду. Я ці списки зроблю. Дякую. Хто ще? Майте ще хтось бажання. Будь ласка. Я забув сказати, все-таки давайте будемо послідовними і на якось підготувати то звернення в Верховну Раду, щоб відмінити закон про утилізацію. То є одна з найважливіших статей. Я підтримую вас. Будь ласка, Карасник. На майбутнє ми виникали такі питання. Сьогодні ми затверджуємо звіт. Ми не можемо зараз нічого змінити, тому що час пройшов. Враховуючи на майбутнє, на бюджетний майбутній рік, врахувати, ми ж у нас є, як кажуть, звіт за виконання півроку, там за квартал і так далі. Що ми можемо, щоб в процесі бюджетного року щось змінити, внести якісь пропозиції, коригувати той бюджет. А зараз, коли звіт зроблений, які можуть бути обговорені? Ставте голосування? Звісно. Хто не має перевищення, щоб проголосувати? Хто за? Хто проти? І хто утримався? 32 за. 32 за. Проти утрималися немає. Окей. 32 за, проти утримання немає. Дякую. Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Слідуюче питання порядку денного – це внесення змін до бюджету міста Самбора. Після затвердження річного звіту ми вправі спрямувати вільні залишки, які утворилися в нас на 1 січня 2014 року, спрямувати і використовувати. Тобто видаткова частина буде збільшуватися на суму вільного залишку. Дохідна частина буде менша, а видаткова більша. Значить, перший пункт – це є вільний залишок, який утворився на 1 січня по загальному фонду в сумі 504,9 тисяч гривень. Залишок дотації з державного бюджету на покращення надання соціальних послуг по загальному фонду 29,790. По спеціальному фонду бюджет розвитку 4,427,520. Бачите, які великі суми, за рахунок того, що казначейство не пропускало кошти. Кошти місцевого бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг – 1,020,367. Кошти на охорону навколишнього середовища – 148,510. Залишок субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на будівництво, реконструкцію та ремонт доріг – 1,728,141. Ці всі кошти спрямовуються у видатковій частині додаток номер 2. Є запитання, будь ласка. Тобто йде буде секрет, що бюджет домовиці не виконує. Тому що ряд стратегії до частини не буде виконати. Чи ви робили якийсь аналіз по тому, що у нас залишок є, щоб кожен хто якось регулювати? Але нас кошти, то що не виконується, то ви маєте на увазі по якому фонду? По бюджетному розвитку? Бюджет розвитку ми маємо право переглянути в будь-який час. Якщо він буде не виконуватися, значить після 9 місяців ми будемо зменшувати і забирати якісь об'єкти, відповідно зменшувати дохідну частину. Ми робимо при затвердженні бюджету. Ми знаємо свідомо, що він не буде виконуватися. Але це всі такі програми, які треба передбачити для співфінансування. Є різні програми, обласні, державні. Ми закладаємо, що ми обов'язково це повинні зробити. Роман Пицюк. Uh
А що ж, від доповідання? Я спросив вас дозволу вийти. Ви ж мені не дали змогу при тому часі, який відведений депутатом для звернення і заяви. Я би хотів трансусідувати вашу доброго дня всім, хто присутній в залі, гості запрошені. По-друге, я би хотів звернути увагу таке, що весь жовтний наступний місяць я письмово звертався з депутатськими зверненнями, щоб в бюджеті розвитку на 2014 рік були передбачені ряд об'єктів, а саме. Я просив, щоб у міському бюджеті були передбачені кошти на ремонт фасаду приміщення дитячого садочку ДНЗ номер 2 по місті Сам, по вулиці Коперніка 40 в місті Сам. Просив, щоб міська рада, яку зійшла в, скажімо так, в стан поруїнів. Це є чергово, це є розподіл запису. Але вони якраз там передбачені, потім додатку. Романе, я бачу там нові об'єкти, тому я бачу там нові об'єкти. Романе, ти ж Юрій, ще раз прийде. Ще раз прийде, але застрій мені слово. Так. Перший пункт – чекайте, чекайте. Депутат. Другий пункт – дату в три. Тут, напевно, якась помилка, бо, в принципі, там, де є покупатор 150-101, будівництво пам'ятника Павлу Конюшкевичу. Я настільки відео пам'ятаю, що ми не голосували в минулому році в бюджеті розвитку цю статтю. В минулому році не голосували, а в цьому році маєте можливість? Ні, це є по залишка. Так, але залишку є заборгованість, є 2 мільйони 900 тільки. Ви бачите, той додаток. Чому ви не включили бюджет розвитку 2014 року, а включаєте той, що? Можна я скажу? Будь ласка. Додаток номер 3 до цього рішення – це є вільний зал, 4 мільйони 427 гривень. У нас кредиторська заборгованість є 2 мільйони 900 гривень. Тобто, в першу чергу, треба погасити кредиторську заборгованість. Ту різницю між 2 мільйони 900 і 4 мільйонами розподілили по об'єктах, по яких є вже документація. Це в основному 14 об'єктів освіти. Для того, щоб збалансувати 4 мільйони 427, включили запит на будівництво того пам'ятника. Ви маєте це все в додатку. Там видно, що є кредиторська заборгованість, а що включаючи кредиторську заборгованість. Фактично, це є новий об'єкт, але ми маємо право його включати в межах вільного залишку. В першу чергу заборгованість, а тоді вже, що є вільне, можемо включати нові об'єкти. Я би просив депутатів, ну, в принципі, враховуючи той момент, що в нас багато потрібно коштів для, яка, чи для доріг, чи для садів, чи для чого. Все-таки, коли прийдуть добрі часи, то щось буде таке. Це на бюджетну комісію було винесене це питання. І депутати, які були присутні на бюджетній комісії, обговорювали це. Ви розумієте, що ми вже можемо балансувати бюджет. Я пропоную даний пункт поставити окремо на голосування, Петро Васильович. Який? Кожен об'єкт є пріоритетний. Кожен для кожного депутата, хто звертає свої слова. Голосовано минулого разу. Відносно пам'ятника, сьогодні було приміщено. Я вам, шановні сьогодні, було не раз проголосовано. І минулого року було проголосовано. Списку було проголосовано. Я на сім'ї питання. Я прошу. Не можна так робити. Ви маєте якісь свої зацікавлення, так? Я перше маю зацікавлення. А потім поставимо по чому. Добре? Перевищення номер 3 в чому стане на голосування. Хто за? Прошу, як постановка питання? Цілому. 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 Хто проти? 19. За. Хто проти? Хто утримався? 1.
3. Получили результат? 10. Получили результат? 19 за, 10 против. Добре. 19 за, 9 проти і 3 утримання. Волочить, так? Рішення прийнято. Переходимо до тілища питання порядку денного номер 4. Доповідається там. Можна брехати, хоч. Підніміть рішення до подивитися. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження переліку об'єктів, які в 2014 році будуть фінансуватися з коштів. Не хочете слухати, поставити на голосування чи що? Слухаємо, так? Перед тим хочу звернути вашу увагу, шановні депутати, що минулого року із затверджених коштів бюджету розвитку було усвоєно лише 33%. Це було 3 мільйони 300 гривень. При цьому ми мали кредиторську заборгованість 1 мільйон гривень. Цього року у зв'язку з казначейським обслуговуванням на початку року у нас вже є заборгованість 2 мільйони 900 гривень. Понад 2 мільйони 900 гривень. Є ряд об'єктів, по яких виготовлена проєктна документація, але роботи не робиться. Для кожного заявника, для кожного подавача з освіти, з садочків, житлово-комунального господарства з усіх об'єктів, кожен об'єкт він вважає пріоритетним і самим головним. Для того, щоб збалансувати цей бюджет розвитку, і ми вже в зв'язку з тим, що ми вже на сьогодні маємо на залишку 5 мільйонів 408 гривень в бюджеті розвитку, це цей залишок 4 мільйони 427 і 981 тисяча надійшла, щоб ці видатки пройшли, розподілили цей бюджет розвитку. Тобто 4 мільйони 427, які були в попередньому переліку, за які ви проголосували, і окрім того пропонується вам ще перелік наступних об'єктів. Відділ освіти, реконструкція стадіону та побутових приміщень – 200 тисяч гривень. Всі мають той перелік. Якщо є якісь запитання, то якихось конкретних об'єктів прошу задавати. Шановні директори шкіл, начальники відділу освіти, керівники комунальні, сьогодні ми розглядаємо бюджет розвитку. Керівник нашої медицини, як ми його затверджуємо, так повинні ми його виконувати. І я хочу сьогодні кожного вислухаю, і ми його розподілимо так, як повинен бути. Без жодних схем, а по справедливому, так? Прошу. Депутат Писик. Я вам обіцяв? Але не знаю, як культурно вирізатися, трошки так підвелися. Ви далеко сидите. Якби сиділи десь в парку флагі, ви мали більше шансів. Я так по житті сижу на задній парці, але це не мішає мені нормально жити. Я до чого веду? Дивіться, ви дали питання, що я якраз хотів озвучити і висвітлити, воно стосувалося попереднього питання, тому що йшли об'єкти, не то, що я не згідний з чимось чи з кимось. Кожен лобіює чи кожен намагається протягнути щось своє, щоб так як він вважає, що покращить ті чи інші умови проживання, чи ті чи інші умови, скажімо так, функціонування тих закладів освіти, медицини і так далі. Мене, наприклад, Тарас Васильович, хвилює це, що я як депутат Центрівської міської ради звертався неодноразово щодо винайдення або, скажімо так, закріплення в бюджеті розвитку на 2014 рік коштів для ремонту фасаду дитячого садочку, скажімо так, по народному, чи ДНЗ номер 2 по вулиці Коперніка 40 в місті Самборі. Це є історична спадщина, яка нам дісталася ще, скажімо так, від бабці Австрії. Приміщення всередині утримується педагогічним колективом та батьками. Багато робиться, але це все не в силу зробити. Багато зробилося між іншим. Хоч в свій час боялися це говорити за сприянням кандидата
депутата Верховної Ради пана Лопушанського, навіть сьогодні рік не помінялися. Але не, я наскільки розумію, я не є будівельник, я Юрій Зофаком, але я наскільки розумію, там невеликі кошти треба для ремонту фасаду даної гарної панської садиби. Відповіді тепер немає. 20 листопада 2014 року. Просив я, Тарас Васильович, як багатодітний батько, щоб ми допомогли колективу пологового відділення Самбірської центральної районної лікарні провести заміну вікон. Оскільки я сам переконався, коли в мене народилась третя донечка, що з вікон ту я її не бачу. Є закладені до гроші з попереднього року, це є ремонт дату, Іван Михайлович. Ремонт дату і вікон, це є... Минулому році ми залучили кошти на дах. Так, це мені можна що заложити, шановні? Так, я просив три вікна, Тарас Васильович. Три вікна, які якраз дує зі стадіону в третьому поверсі. Я попрошу Лопушанської поставити. То хіба мусти, обіцяти мені при всіх. І третє, я вже прошу, знаєте, там вже якась така кара Божа на вулицю Бойківську. Це центр міста. Як каже наш головний архітектор з досвідом, що це історичне ядро, що трошки нас занесуть в ЮНЕСКО, але це не вулиця, це пародія. Я в прошлому році, коли гроші передбачені, знялися. Ми домовлялися на першому році. Якщо ми домовлялися, в мене ще буде, ми будемо розглядати бюджет на дороги, які нам доведуть з обласного. Тож обласного бюджету я її дам, добре? Ще одна в мене до вас була просьба. Ви мені знову ж не дали виступати, коли були оголошені депутатських заяв і звернень. Не були не встигли теж. Я би встиг, я поби свічку все робив. Я до чого веду, що ви як керівник міста, і я, наприклад, як житель міста, були щиро здивовані, коли хтось вночі під, скажімо, егідою таких стихійних масових безпреділів, які чинилися на Україні, взяв, простягував всі клумби. На початку вулиці Коперніка, тут біля відділення Ощадного банку України. І наскільки я маю інформацію, є зйомка одної з відеокамер спостереження, що це тягав бус чи вантажний автомобіль одного з самбірчан. Дотепер ніяких мір не вжито. Тобто клумби буде відтягнуті, знаєте, Тарас Васильович, Я знаю, буде біля третьої школи, і на місці роли. То давайте залишимо то вже. Ні. Люди були. Людина має бути покарана, тому що він якраз хотів... Це був такий момент збучений. Давайте, ми клумби поставили на нас назад, вони на місці стоять, все нормально. Будь ласка, ой-ой-ой-ой, каратник Васьків, каратник Кванівський, Кузьо, Лучач, Кузьменко, Ухач, Тимчів, Литвин. Хватить? Будь ласка, так і називав, так і говорив. Каратник перший був. У мене пару слів. Я хочу на твоє питання бути сьогодні. Дуже сильно плявся, ми, на жаль, забув його фамілію, що ми йому даємо дозвіл на якийсь там коридорчик, він зобов'язається десь там цю вулицю Боярського. Це чула вся земельна комісія, але я не розумію, чому десь, от ми надали дозвіл такий. А ви не знаєте чого? Я забув його дуже багато. Ну ви його бачите. Я прошу десь оці обіцянки, як кажуть, до діла. Романе, ви його знаєте чи ні? Я його знаю, я ще раз наголошую, Самбірська міська рада прийняла тоді рішення незаконно, оскільки нам підприємник закупив частину проїжджої частини пішохідного хідника. А ви його підписали, Юрій? Ні, я це зауважую. Великий перевелик. Він зобов'язався, значить, устроїти вулицю. Я вже розказав весь. Давайте ми з ним зустрінемося. Ми з ним зустрінемося. Кузьменко. Шановне товариство, ми запросили широкий загал посвяття представників культури і наші видатки бюджету. Це основні, як назвати на цих галузі. У нас минулого року майже 48 мільйонів, це було тільки на освіту, а ще культура. І я пропоную, моя пропозиція така, що Світлана Степанівна спочатку проінформувала про освіту і про культуру. Вони не мають нічого на руках. Вони сидять, не розуміють, про що ми говоримо. Та й про що ми плануємо. Дві галузі – освіта і культура. А потім депутати підключаться
І тоді ми будемо розуміти, про що ми говоримо. І прохання до депутатів все-таки подавати такі пропозиції, не експромтом вже воно вирішується, а в відділ економіки, бюджетну комісію, тоді воно обговорюється. А так як експромтом би хто виходить і говорить, от так би ще зробити, уявіть собі, що воно не буде прийнято. Яким чином зразу можна різати той бюджет, який працювали протягом довгого періоду часу. Але пропозиція моя перша. Давайте проінформуємося, не так буде довго, люди будуть знати, що для школи планується, що для дитячого садочка, які там будуть тротуари біля них планувати, приміркувати. Добре, дякую, Віктор Якович, зауваження, зауваження слушне. Давайте розглянемо освіту, поток культури і так підемо по черзі, щоб ми це обов'язково і медицину. Давайте, буде ліжекою, ми з ліжекою не обійдемося. Шановні депутати, кожному з вас я сказав, що я згідний з вами працювати по бюджету розвитку. Приходіть, давайте свої пропозиції. Щоб ми зараз тут не малювали великі пропозиції, а толку 100. Хто приходив, я кожного вислухав і врахував це. Давайте освіту. Шановні депутати, на цей рік по освіті на початок року була кредиторська заборгованість в сумі 369 тисяч гривень. На освіту бюджетом розвитку, враховуючи попередній перелік, де ми вільний залишок розподіляли, затверджується 2 088 000 гривень. З переліку об'єктів, які у 2014 році, це і наступні об'єкти. Реконструкція стадіону 200 тисяч, реконструкція середньої школи номер 4 100 тисяч, реконструкція ДНЗ номер 13 75 тисяч і ряд об'єктів, які я зараз назву, по яких планується виготовити проєктно-кошторисну документацію. Це капітальний ремонт середньої школи номер 3. Капітальний ремонт ДНЗ номер 6, реконструкція покрівлі ДНЗ номер 15, капітальний ремонт ДНЗ номер 5, ремонтно-реставраційні роботи середньої школи номер 7, реконструкція системи опалення НВК ДНЗ ЗНЗ 20 тисяч, ну тобто то на виконання проєктної кошторисної документації, і реконструкція фасаду середньої школи номер 1 15 тисяч гривень. Хочу звернути вашу увагу, шановні депутати, виготовивши проєктну документацію, яка пройде експертизу, тільки тоді ми зможемо спрямовувати деякі кошти. З попереднього переліку об'єктів, якщо є потреба, я ще назву об'єкти. Враховуючи ту заборгованість, яка була по освіті, значить, це є об'єкти для того, щоб завершити їх, по яких вже була виготовлена на проєктно-кошторисна документація. Це є об'єкти приміщення дитячого сиротинця Любисток. Дивіться той попередній перелік, я ще повторюся, по третій додаток до попереднього рішення. Це є реконструкція НВК ДНЗ. 144 тисячі гривень, враховуючи заборгованість 83 тисячі гривень, заміна вікон. Реконструкція актового залу НВК ДНЗ ЗНЗ. Це є заміна дверей, побілка, шпаклівка, 35 тисяч гривень, враховуючи заборгованість 10 тисяч гривень. Реконструкція середньої школи номер 10. Є вже виготовлена проєктна документація, це є водовідведення. Соколь і відмостка 101 тисяча гривень. Реконструкція середньої школи номер 1. Влаштування санвузлів. Є виготовлена документація 99 тисяч гривень. Капітальний ремонт системи опалення НВК ДНЗ ЗНЗ на вулиці Героїв Крут 2. Це повністю заміна батарей і труб в садочку. Є виготовлена документація 135 тисяч гривень. Ремонтно-реставраційні роботи приміщень вбиральні на споруди гімназії. Це є 179 тисяч гривень. Реконструкція баскетбольного майданчика 58 тисяч гривень, враховуючи заборгованість кредиторську. Реконструкція середньої школи номер 3, заміна вікон 41 тисяча гривень. Реконструкція з добудовою вбиральні середньої школи номер 4. Це треба заплатити з
за це нагляд, це не є новий об'єкт, 12 тисяч гривень. Реконструкція середньої школи номер 4, це є фасад з подвір'я, 34 тисячі гривень. І реконструкція з добудовою вбиральні середньої школи номер 3 від 77 тисяч гривень. Окрім того, там була заборгованість по капітальних видатках, де закуплялися плити, де закуплялися холодильники для дитячих садочків. Оце так, оце така ситуація. Реставрація пам'ятки архітектури 19 століття гімназії, 400 тисяч гривень, заміна вікон. Планується подавати на проект на співфінансування. Реконструкція пам'ятки архітектури центру позашкільної освіти 197 тисяч на вікна для того, щоб було видно почту роботу, хоч би впереді того корпусу поставити вікна. Отака ситуація з освітою. А на капітальні видатки? На капітальні видатки ми плануємо, ми запланували на капітальні видатки на школи 70 тисяч гривень, на дитячі садочки 30 тисяч гривень і коректори газу на встановлення коректору газу, бо ми маємо приписи по 45 і 15 тисяч гривень. Все є по освіті. 2 мільйони 88 тисяч гривень і плюс ще заборгованість кредиторська 369 тисяч спрямовано на об'єкти освіти. У нас є стрічка на міні-проекти, щоб у нас немає стрічки на міні-проекти. У нас стрічки на міні-проекти немає в межах того, що є затверджено, тому що немає вже того, що є затверджено по кожному об'єкту зокрема. Шановні депутати, я думаю, що ми обов'язково повинні для відділу освіти передбачити стрічкою хоча б 100 тисяч гривень для того, щоб ми мали на різні міні-проекти. Це обласного і державного значення. Якщо у нас не буде стрічкою там заложені кошти, то ми нічого не зробимо. На сьогоднішній день нам треба шукати кошти на ремонт фасаду першої школи, який є в Гудичах, і на ремонт фасаду 10-ї школи. Ні, ми в 10-й школі в тому році маємо завершити вікна, так? І 9-й школі. А ми це через ті міні-проекти видимо. Через ті міні-проекти ми йдемо перша школа, нам треба там 250 тисяч гривень, нам треба буде завершити вікна в 9-й школі і в 10-й школі. Нам, ми туди закладуємо 100 тисяч гривень і розподілимо, як міні-проекти будуть, як нам будуть кошти давати. Наприклад, 100 тисяч ми даємо на всі на міні-проекти. На співфінансування. На співфінансування, розумієте? Бо в області заможемо для того більше 25 мільйонів, не пам'ятаю точної цифри, для міні-цих проєктів по освіті. Будь ласка. Перша школа. Шановні депутати, дамо слово? Я прошу дати слово, бо серце розривається. Не можу. Перше. Два роки Тарас Васильович мерже до вас ходити, будучи про стару владу, бо то вже минуле і нічого не зміниться. Ми говорили про те, що через кілька днів ми святкуємо 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Ми створювали комісії, розробляли, що ми робимо, і завжди ви особисто обіцяли, що приведення в школи зовнішньості, в школу, яка носить Шевченка, ім'я Шевченка, це одне з головних завдань. Все, що можна зробити силами колективу, ми зробили. Ми скидаємося зарплат на ремонти всередині. Ми робимо асфальти, дорожки за свої зарплати. Ми так приходимо, знаєте, до вчителів і люди по 10%, по 5%. Ще нема літа, а ми вже поскидалися, знову треба щось зробити. Ну є речі, які ми своїми зарплатами зробити не можемо. І сьогодні 15 тисяч на фасад, на документацію, шановні, Тарас Васильович, я розумію, два роки ви розробляєте проєкт документації. Я цим не займаюся. Ну я не знаю, хто цим займається. Ми чекаємо. Якщо ми минулому році закладували кошти і казначейство не проплачує тих коштів, то що? Тарас Васильович. Ви витягнете свої кишені з останньої зарплати? Ми тягнемо своєї кишені. І я тягну своєї кишені. Я що? Хай це буде вам на сил, на совісті. Бо ми вийдемо в четвер, у нас буде свято до Шевченка. Будуть батьки і будуть діти. І ми озвучимо тих 15 тисяч, які нарешті розродилася міська рада через два роки наших.
тільки тепер документацію розробляти. Вам не соромно ходити мимо цієї школи, яка красою була, яка теж пам'ятка архітектури? Вам не соромно? Мені соромно, що коли дороги по ямам неможливо пройти, ми говоримо про пам'ятники. Коли пройдіть, я колись запрошувала пана Ярему в гості до себе. Ми ходили дорогою, що змінилося? Тоді ще можна було пройти, тепер взагалі прийти не можна, пане Ярему. А ми говоримо про пам'ятники, вражаю, що ми сидимо люди. Все, дякую. Шановні депутати. Я думаю, що на кожну школу, розумієте, скільки ми зараз надавали коштів, все буде мало. Колись минулі роки, 10-20 років взагалі не давали, це було добре. Зараз почали давати, є погано. Ну і за першу школу теж хочу згадати, що давали минулого року стільки 100 тисяч, скільки давали. Зараз ми не давали. Зараз? Шановні депутати, я перепрошую. Ми робимо все необхідне для того, щоб було все зроблено. Якщо я пообіцяв 250 тисяч на першу школу на фасад, я її зроблю. А якщо казначейство не буде пропускати коштів, якщо в країні буде біда, не звинувачуйте мене тому, будь ласка, добре? Ви повинні мене теж розуміти чомусь. Любимо, колеги. Ну, я хочу десь сказати, що всі школи і навчальні заклади потребують дуже великих видатків. І дійсно, хто не бачить і здається так, я теж сижу десь кіплю, бо читаю там така цифра, там не така цифра, але якщо говорити про утримання шкіл, про утримання закладів навчальних, то десь не тільки перша школа, батьки і вчителі долучаються до співфінансування, щоб утримати заклад в належному стані, тому що дійсно ми з того формуємося, ми ходимо на роботу. І не винятком стала і наша школа, і інші школи, де ми почули клич з міської ради, від міського голови, щоб привести в порядок входи, і ми всі долучилися. І так, як, наприклад, в 10-й школі зробили, то, напевно, ну, я не знаю, кожна школа вклала свою частку, я не буду говорити, хто більше, хто менше, але дуже багато. Але якщо міський голова і депутати говорять, що це буде зроблено, я вірю. Я знаю, як в минулому році, якби не той буревій, де нам надійшли кошти на усунення наслідків буревію з державного бюджету, то, напевно, би і одної копійки з місцевого, не тому, що ми не назбирали тих грошей, а тому, що дійсно казначейство їх просто не пропустило. І що я маю робити, якщо, наприклад, на той рік, ви знаєте, в якому плачевному стані знаходиться фундамент 10-ї школи, де ті, хто будували школу, побудували її без фундаменту належного, тобто вона може в будь-який час статися так, що вона може впасти, взагалі та школа. І я десь терплю, ну, а що зробити? Є школи, які ще більше потребують заклади, тому треба набратися терпіння і десь дослухатися до того, що говорить навіть міський голова, який пообіцяв, він зробить. Він зробить. Нема тих речей, які можна так всім відразу дати. Хочу вам сказати, що якщо би казначейство в минулому році проплачувало своє часто і ті суми, які були виділені для нашої освіти, то, може би, сьогодні мова трошки була м'якша. Доповіді я не почув, я хочу передати на свою думку, а думку своїх виборців, що особисто до вас звертаюся. Протягом 3 років ми піднімаємо питання за виділення коштів на школу, яка знаходиться, яка у стадії будівництва між середньою, між східною і п'ята школа. Так. Там на протязі 3 років ми закладаємо відповідні кошти, але на протязі ні одного року вони не були освоєні. Просто шкода тої праці і тих матеріалів, які там закладені. Просто ту будівлю час руйнує. Крім того, та будівля стала притоном для тих, хто зловживає алкоголем і наркоманією. Микола Васильович, даю, ми в цьому році закладали 50 тисяч знову для співфінансування. Щоб пробити фінансування цієї школи, в мене вже майже була домовленість, що в цьому році вони беруться на роботу і будуть виконувати роботу. Були домовленість з одними, зараз прийшли наші. Знову треба їх не домовлятися з нашими. Ви не думаєте, так легко? Ми за свої кошти ми це нічого не побудуємо. Співфінансування ми мусимо показувати. І зараз знову треба їхати до Львова, треба їхати в Київ, щоб виділили кошти на завершення цієї школи. Я за 8-му школу зрозумів. Я вас прошу висіти. Почекайте ще. Я всіх вислухаю. Кратний два.
сьогодні всім вчителям. Я хочу для розглядки цієї ситуації сказати, що всі ми опинилися заручниками тої ситуації, яка відбулася за останні три місяці в нашій державі. Всі ви прекрасно знаєте, як діяла ця влада і що вона давала на наші школи. Тому не можна десь звинувачувати, хто нічого не робить. Всі хочуть зробити, щоб було якнайкраще. І треба десь набратися терпіння і, як то кажуть, сподівання того, що та нова влада, ті нові люди, які прийшли до того, допоможуть нам всім вирішити наші загальні і общі проблеми. Тому не треба десь сваритися і звинувачувати один другого. Треба вміти працювати. Кожен є знайомий. Хтось за когось голосував, хтось комусь щось обіцяв. Їдемо, ми будемо вибивати ті кошти разом. Я не думаю, що так легко йде вибити кошти. Знаєте, я перед тим знав одних, тепер мусиш і знайомити з другим. Ті, що їх вже знав, вони вже з тобою зараз говорити не хочуть. Ну, одного телефону вже три дні, ніяк трубки не піднімемо, бо вже стали, знаєте, дуже великі. Але все одно поїду зараз в Київ, планую завтра їхати в Київ, наприклад. Буду пробувати кошти, ясно, що буду. Депутат Вухач. Друго, скільки тримаєте, щоб пускати, я не знаю. Якщо я зараз піднімаю, то заслово. Вухач 6. Дамо. Я все рахую. Шановні колеги депутати, колеги освітяни присутні. Ну, перш за все, я би хотів сказати про те, що слід розрізняти, що бюджет розвитку – це ті гроші, які заробило місто, це ті гроші, які є, це не є віртуальні кошти. І ці кошти казначейство не пропускало. І коли влітку купивши виконував обов'язки, ми навіть вирішили зробити так, що за експертизу заплатимо готівкою, а потім якось кошти повернемо. Так річ в тому, що експертизи відмовлялися таким чином робити документи, тому що проплата мала протиофіційно. І я думаю те, що вже казначея того першого відправили відставку, це вже є початок доброго шляху для того, щоб навести порядок. Так, вже відправили, перший казначей пішов. Я думаю, що порядок тут буде наведений, і зрозуміти, що це є наші кошти, які нам не дозволяли виділяти для того, щоб проводити капітальні ремонти шкіл. При прийнятті бюджету з року в рік ті кошти, які розраховував Кабінет міністрів, ми завжди приймали тут і ще й додавали на певні галузі, зокрема на позашкільні навчальні заклади, на дитячо-юнацьку спортивну школу. І крім того, останні роки кошти виділялися, однак ми вже про це говоримо, що вони зависали у казначействі. До речі, хотів би сказати, що в нас завжди ж на святах як першого дзвоника, останнього дзвоника ми дякуємо педагогічним колективам, дякуємо батькам, дякуємо всім тим, хто долучився для того, щоб підготувати школи до нового навчального року, хто впродовж навчального року долучається до цього. Бо без допомоги батьків теж неможливо школу підготувати до навчально-виховного процесу. А зараз ми отримали, до речі, такий серйозний лист від Всеукраїнської громадської організації «Народний антикорупційний нагляд», якому, зокрема, я би хотів, щоб депутати були в курсі, сказано, що буде встановлено жорсткий контроль. Йдеться про те, що через недостатні, бо, мовляв, недостатність фінансування – це через те, що депутати недостатню увагу приділяють тому, як розподіляти кошти, то все-таки ті кошти, які зараз закладаються на проекти, це є, повірте, дуже важливо. Але в мене є все-таки пропозиція Тарасу Васильовичу, щоб передбачити частину коштів для того, щоб фасад першої школи, яка носить ім'я Тараса Шевченка, закласти зараз у бюджеті і вимагати, і добитися від Львівської обласної ради, а тепер ми ще будемо мати патріотичну Львівську обласну державну адміністрацію, аби вони підтвердили ці свої позиції, тим, аби співфінансувати, власне, ремонт фасаду першої школи, бо, скажімо, школа відкрилася, зроблено чимало, є замінено, встановлено нові вікна. Якщо цього року буде зроблено фасад, то я думаю, що ми цим гідно відзначимо 200-річчя Тараса Шевченка і зможемо сміло сказати, що ми доклалися до цього святкування. Дякую за увагу. Дякую. Я
Я, власне, хотів підтримати те, що сказав Святославу, що вернутися до того питання по першій школі. Я думаю, що не так важко нам знайти тут кошти. Зокрема, можна з статті будівництва спортивного відпочинкового комплексу з критими правилами басейну, де закладено 800 тисяч, тому звідти можна 50 чи 100 тисяч зняти і перенаправити на фасад тої школи, тому є такі там дуже уточні питання. Тому що, ну, ще хотів спитати Святославу Степанівне, відносно капітального ремонту 9-ї школи. Тут є печатка, що є 1,27 мільйона. Так, це є борги. То колись по загальному фонду школа за проєкту. Тисяча гривень. Ну, тобто, прохання. Я зрозумів. Ще хто? Перехід до військової нашої статті. Хто що сьогодні? Чаплинський що? Я два слова. Просто по лікарнях не бачу тої цифри, яка була виділена прошлого року на мотор і по забезпеченню водопостачання після 12-ї години. Тобто в лікарні 21-ї століття, в лікарні після 12-ї години нема води. Ще до лікарні не дійшли. Ні, добре, але що я просто не бачу тої цифри. Обіцяли, що їх включать зразу. Ви не півмільйона, як я вам там діли. Хто ще? Іди в І хочу, і не хочу казати. Ну, чесно хочу, скажу так, по першій школі завжди на всі роки десь за неї нічого, ну, як найменше коштів на першу школу. Що... Давайте, лишіть першу, я зрозумію, я собі запросив. Добре, я тільки хочу зробити. Лишіть першу школу. Добре, тоді я зрозумів, далі, хто ще? Депутат Кульо. Добре, ну підтримав початку. Хочу ще раз доповнення, що засідала координаційна рада, за участю всіх громадських політичних організацій і громадського просвіта, де якраз ставилось питання і гарантування присутності цієї подмоги. Я би хотів, щоб просто чисто зараз тут. Ми ж почули тільки, що 25 людей на пам'ятник, 16 на першу школу. Все. Друге питання. Я би хотів десь звернути увагу, ми ніби десь наголошували, що цей рік, що це призначання. Ми говоримо про центральні дороги, але не говоримо про прибудинкові території коло наших спальних районів. Знову ж таки, ми говорили, що цей рік буде, ми прийняли програму і так далі. Значить, на цей рік закладено 85 тисяч. Не дійшли ми ще до чого. Як ми дійшли, Володі, реконструкція... Реконструкція їх дуже дай. Ми що, у світі? Так. У світі. Я думав, що це у світі. Ні. Я задаю безпеціально, хочете вийти, щоб всі дівчата дивилися на вас. Тарас Васильович, я думаю, що ви також не дійшли. На вас не стіли. Так, щоб я говорив, чекайте. Два слова, йти. Може, доцільно зразу відбувати таке саме звернення про зменшення тих експертиз, на виконані роботи чи на проєктні роботи. Або відміну їх, або зменшення, бо то забирає дуже багато коштів, дуже багато часу. Ну, я не знаю, хто це буде Верховна Рада. Я кажу, може, хто міняли ту схему відбування грошей. Депутат Пепсі. Я напевно, як і багато в цьому залі являюся випускником першої школи. Я вас розумію. І лишиться 300 тисяч залишку, які є. І ті гроші мали бути спрямовані на фасад. Міні-проекти за обласній раді відбудуться протягом місяця. І ті гроші мали бути передані на першу школу. Не треба тим маніпулювати, тому що так було сказано на бюджетній комісії. Так було вирішено. Я перший, я говорю. Скажіть, озвучте, що ви там. Я вам скажу, що в кінці цього року, якщо перша школа буде, якщо в кінці цього року, якщо перша школа буде, якщо в кінці цього року, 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 як
У мене вже і так до хати телефонують, хай мені гроші. Розумієте? Це і по 10-й школі, це і по всій школі, і тільки по школі. А по дорогах вже робить, не бачите, стільки не проплачено. Я прошу вашого розуміння емоційності наших педагогів. Насправді вони дуже хочуть, щоб наші навчальні заклади виглядали добре і не тільки виглядали, а створити умови для наших дітей. І тих найменших від ясельної групи, і тих найстарших, які вже закінчують школу. Тому вони сьогодні так численно прийшли і такі емоційні. Насправді вони вкладають не просто кошти, а ще й душу в тілу. Ну, зрозуміло, що з багатьох причин, які в минулому році нас склалися не найвдаліше по ремонтних роботах, ми багато грошей використали, але найбільше зависло ще в казначействі і не дало нам можливості зробити багатьох робіт як по садочках, так і по школах, зокрема і по першій школі теж. Але такий запал наших керівників установ і освітян, загалом ми би просили підтримати власне тою стрічкою, яка дасть можливість нашим керівникам установ приймати участь у конкурсах мікропроєктів. Дивіться, вони хочуть працювати. І ми оті дрібні кошти, які закладені на проєктно-кошторисну документацію, ми тоді зможемо подавати на конкурс мікропроєктів і стягати гроші не тільки з міського бюджету. Ми за тим, щоб ще отримати і з державного бюджету, і з обласного бюджету грошей. Але якщо в нас такі гроші закладено на співфінансування мікропроєктів, ми цього зробити не зможемо. Дякую. Шановні депутати, є пропозиція, що ми в цю стрічку заложили 100 тисяч гривень, так? Звідки її знімаємо? Прошу? Молодіжного, так? 100 тисяч. Що? Знімаємо і переписуємо. А ще раз поясніть за тих 100 тисяч, бо я так і не зрозуміла. Це на школу буде чи не буде? Ні. Якщо в мікропроєкті брати участь, то скільки конкретно? Щоб то не було 20 тисяч, а з них кожного проєкту буде то рішення. Справа в тому, що обласна рада і, зокрема, окремою стрічкою виділяє гроші для департаменту освіти, теж окремий буде конкурси по мікропроєктах. Є різні напрямки і, відповідно, різні суми будуть виділятися на кожен мікропроєкт, який виграє той конкурс. Скажімо, в попередньому році в нас кілька наших об'єктів виграли, і конкурс мікропроєктів отримали співфінансування 50 тисяч, 30 тисяч. Якщо дрібненькі, то зовсім малі мікропроєкти, то 20 тисяч. Залежить від того, скільки ми вкладаємо, залежить то, яке співфінансування ми отримаємо. Це не просто, але це можливо. Тому ми обіцяємо, що якщо ми такі гроші будемо мати, ми будемо всіма силами старатися державні гроші ще стягнути на співфінансування наших грошей. Тих 100 тисяч нам дасть можливість до кожного вашого мікропроєкту, шановні освітяни, долучити рішення про те, що в нас такі гроші є. І давати гарантійного листа, що у випадку, якщо наш мікропроєкт переможе, ми зможемо профінансувати. А тоді будемо думати, де ще 10 тисяч. Шановні колеги, як працюють мікропроєкти? 100 тисяч дозволяє виграти мільйон. Це 10%, це наші обов'язково. Хоч будь-який проєкт, це наші. Незалежно якому, але мінімум 10%. Це є, тобто мільйон можливо виграти в тих проєктах, які там ми маємо участь. Але мусимо на тим працювати. Але треба, ви самі розумієте. Минулого року в районі район приймав участь, вони виграли біля 30 мікропроєктів, освоїли масштабну кількість. Там шалені гроші вони виграли. І я знаю, що виграли. Я знаю, чого виграли, як виграли. В чому році і ми так будемо грати? Шановні, я дивлюся з другої сторони. 100 тисяч ми знайшли для міні-проєкту, так? Для 8-ї школи просили нам 15 тисяч, для культури нам треба 30 тисяч, і 12 тисяч все-таки треба, якщо ми обіцяємо 10-й школі, нам треба ще на проєкті 12 тисяч заложити на ці роботи, щоб був готовий проєкт. Маємо разом 60 тисяч ставити. 160. 100 мені проєкти, як пише, що... А що вже знайшли? Ми вже знали. Знімаєте щось? Ще ви знаєте з цього
Ви розумієте, чому десь я не хочу більше звідти приймати, бо якщо ми почнемо робити і не покажемо якийсь хід роботи, ми просто не буде вийти. А що хочете? Я так, мені більш прикидую повністю зробити велодоріжки, ну і зробити максимально ті штучним покриттям, ті футбольне, баскетбольне, волейбольне. Я думаю, що нам навіть більше мільйона потрібно, щоб ми дійшли до басейну. Може буде мати вигляд. І залишиться тільки басейн. Але чорти, якщо ти думаєш, щоб потім всередині по тій доріжці їздити і робити ті роботи? Ми зробимо, ми кусок залишимо. Буде проєкт, тому що раз документація. Що ще знаєте, звідти 60 тисяч? А на перший рік можна її дати. Добре, якщо нам необхідно буде знову зробити, добре, ще знімає 60 тисяч. Освіта задоволена? Задоволена? Я знаю. Освіта все повторює і повторює. Вже всі по 50 років, я не знав, як повторювати. Ставте на голосування. Ще є питання? Ще є? Шановні депутати, я стосується 150-101 класифікатору стосовно реконструкції внутрішніх квартальних доріг та тротуарів. Я би просив, щоб ми, не знаючи звідки, але півмільйона мінімум заложити. Пройдіться, розумієте, ми говоримо про молодіжні озори, про якісь там проекти. А розумієте, люди не можуть вийти з будинків, тому що виходячи з будинків, зразу потрапляють в прірву. Якщо ми ту програму, яку ми минулого року прийняли, 85 тисяч, то є таке майже нічого. І не профінансували програму. Тарас Васильович, я прошу все-таки я пропоную зараз скликати бюджетну комісію, ми знайдемо звідки зняти. Ви знайдете? Знайдемо. А чого ви до чого не шукали? Ви не мали часу чи що? Чому ви до того не шукаєте? Що це чи директорів, чи вчителів і скликати бюджетну комісію? Де розглядали питання? Де Міковські мишки? Не було на засідання бюджетної комісії. Вас не було? Ще прошу пояснити, що то за Богдана Степановича. Там один з фондів є, я просто 10 тисяч тому, що 52 тисячі дітей сиріт забезпечення житлом. Це є програма. Це є співфінансування, тому що така сума, є співфінансування з обласного. Це є така дивна. Що мусить бути? Я думаю, що тут десь якийсь зараз. Іван Михайлович. Шановні колеги депутати, я погоджую, що будучі квартальні будинки треба робити. Але подивіться, нас півмільйона, в принципі, там є ще гроші, які, щиро кажучи, там мільйон гривень, які не знаємо, чи виграємо, чи з конкурсу, розумієте, чи не виграємо, крім освітянські гроші. Ми їх потім познімаємо? Ми їх судом не знімали, розумієте, тому що і тоді вже порозподілити, власне, на внутрішні квартальні території. Тому що там і так не підрагодили. Дивіться, нас їх можна було 5 років. Пані вона сказала, що по залишку 2014 року там збалансувати треба було щось мільйон ще. Буквально все, для чого ми там щось для того, щоб збалансувати. Та збалансовано так закрити. Я би хотів вернутися до заявки, розумієш, я на квитакарті. І в такий будинок, який ми посвідчали, у тебе терміново 9 будинків, то по-другому джеку на тисячу на мільйон. А 9 будинків, де треба таке терміново зробити, де ти чуєш. Ми не можемо джеку це зробити. Ви чуєте чи ні? Що буде приймати? Першої школи джек на дихи дати. Я розумію. Обіцяємо Стебецького 26 і 50 баку перші, де вікна вирішають, і там люди живуть. А з того, що до тих 4 мільйонів, що ми додали, ще 5 додалися. Два будинки, де вікна вирішають, і там вже проєктні документації зробили. Підприємство не робить, нічого не робить. Базар закривається. Базар закривається. Шукевича 80, Стебецького 50, де ми підмічали 3 роки в домі накритий будинок. Тож ринок 34,
Бедерешко 3, документація зроблена, вже поправлена, вже 3 роки документація поправлена. Беречка 13, Зібецьку 13, Заводська 3. Що будинки, де потребуєте? Шановні, нас є тут математики. Головне або малювання. На малюємо зараз мільйони, роздамо всім. Ми пообіцяли людям, які приходили в нас на прийом громадян, що того року тут же ці будинки. Я просто прошу вас, тут ці будинки, і там діти треба зробити ремонт. Ще раз звертаю вашу увагу, що в нас борг 2 мільйони 900. Минулого року ми устроїли лише 3 мільйони 300. Просимо всім Бога, щоб ми хоча б погасили той борг при тій кризі, яка є в державі в цілому, і при тому, яке буде скорочення видатків. Це є суттєво, я вам ще раз наголошую на тому. Ми тут всі переспоримо, пересваримося всі об'єкти пріоритетні. І молоді десь треба бути, і в школі треба вчитися, і в садочку, і ЖЕКи треба, в ЖЕКах треба будівлю ремонтувати. Я вас прошу, будьмо якісь розважливі. Я дивлюся на бюджет розвитку, і в мене є стрічка, це є реконструкція приміщень, пам'ятки архітектури. 17 століття. Тут люди радують, що ми хочемо поміняти цей все вікно, бо тече і капає. І що є ваше бажання? Я знімаю звітом всі кошти, звітом всі кошти. Даємо їм 100 тисяч на першу школу, даємо їм 100 тисяч на цей будинок аварійний. 5-6. Так, там є, що там розходиться. Зразу 6 тисяч. Я не даю своєї в серці, я не жалію. Шановні депутати, я тут казав, це ніякте бюджет розвитку, та як є. Подивимося, де фінансують мікропроекти. Давайте попрацюємо, подивимося, яке буде фінансування. У нас є звідки гроші ще зняти і перекинути на щось друге, хто в нас почне працювати. То це в наших руках, це в наших силах. Але що ми розуміли, що ми повинні працювати і переживати за це. І хто і сьогодні просить гроші, і ми їх даємо стрічкою, то давайте їх доведемо до кінця. Ну що з того, що ми минулий рік давали на медицину? Не усвоїли. Що з того, що ми давали на 10-ту школу? Не усвоїли. А що ті роботи, які зроблені, теж не оплачені. Розумієте? Депутат Бойко. Все-таки тут дається ремонт, наприклад, комплекту за медицину, дається на ремонт на будівлі, на ремонт будівлі. Я все-таки кажу, хоч один якийсь апарат купити на протязі року. Я просто ще не дійшов, я вас зрозумів. Лариса Григорьовна, чи нас є можливість дати 15 тисяч на... Ну, то хоч би 20, бо інфляція... Добре, 20, так, так. Є можливість? Звідки? Значить, ми повинні зняти, чи з моргу, чи з якогось іншого об'єкту. Давайте з балансу. Світлана Степанівна пропонує зняти з моргу і дати цим живим. Добре, знімаємо з моргу. Якщо вичне, чекайте, вичне, до мене розглядати всі. Тарас Васильович, зараз, багато людей не можуть це чекати, тут все таке важливіше. Вже дозналися. Та не шиється, та не шиється. Та вам 20 тисяч, що ж ви хочете? Та ще не дали. Вже дали. Ви маєте усвоїти. Все? Ставте голосування. Проект рішення. Бюджет розповідає голосування. Хто за? Виправлення і доповнення не. Хто за? Якщо можна, Тарас Васильович. Скажіть, які будуть виправлені доповнення, тому що... 160 тисяч знімаємо з Комсомольського озера, додаємо 100 тисяч на міні-проекти, додаємо на 8-му школу, додаємо на культуру 30 тисяч, 12 тисяч на 8-му, на цього, на школу, 10-ту школу, і 20 тисяч ми на медицину зможемо знімати. Я зможу допомогти, то першу школу додаємо. Ще що? 100 тисяч, 100 тисяч знімаємо на першу школу з
сценаря. 100 тисяч не маємо на годину говоріння. Давайте на медицину, одразу зробляємо. Мажек, ще 40 тисяч. Окей, я ще дома не обучав 40 тисяч на чого будучи. На воду. Скільки там мало бути? Ми заложили гроші. Є, Олег, купець нам. Не вам знаю. Більше вам не дам. Тільки тротуари, дороги нема. Окремо. Окремо дороги. Що по дорогу? Я це знаю. Буде. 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 Добре. Проєкт рішення буде. Проєкт рішення змінами ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Світа може йти. Оголосіть результат. 32 за. 32 за, проти утримання. Хто? Я. Ще маєш шанс вибирати. 32 за, проти немає, утримався один, так? Шановні депутати, ми прийняли бюджет розвитку, 160 тисяч знімаємо з молодіжного і 20 тисяч з молоді. Дякую. Переходимо до слідчого питання порядку денного. Хто доповідає? Шановні депутати, нагадую, що розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Шановна освіта, шановні директори, ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні мали змогу прийти до нас. А якщо б хтось прийшов, щоб нам подякував? Я думаю, головне багато рішення нехай залишиться, так, депутати? Шановні депутати, головне багато нехай залишиться. Давайте, шановні депутати, трошки попрацюємо, бо багато питань. Затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Дане питання виникло в зв'язку з тим, що почне функціонувати новий ЖЕК. Що вже перший один? Фактично. На півпершої тих. Фактично, це комунальне підприємство на початках, не маючи тарифів нових клієнтів. Давайте на момент можна говорити. Дуже багато питань. До першої попрочуємо. Зробимо маленьку перерву, так? Є великий піст. Ні з того ніхто не їсть, горілки не п'є. Приходимо з другої, працюємо до завершення сесії. Добре? Дане питання виникло в зв'язку з тим, що почне функціонувати новий ЖЕК. Фактично підприємство не має наразі ще нових тарифів. Згідно рішення виконком буде користуватися тарифами старого ЖЕКу 2008 року. І для того, щоб мати на поточні видатки кошти для поповнення пологових коштів в бюджеті, в міському бюджеті, в загальному фонді на ту програму затверджено 70 тисяч. Прошу проголосувати за програму. Є запитання. Ви нам просто скажіть, хто є директор об'єднаного ЖЕКу? Якщо контракт ще не затверджений. Ще немає. Конкурс буде, будь ласка. Я думаю, що все-таки програма є досить серйозна, але я би пропонував розглянути на бюджетній комісії, десь заслухати роботу підприємств комунальної сфери і відповідно фінансові результати по минулому році. Я кажу, і так званий перший і другий ЖЕК, чи то вже історія, і в якому стані ми... Процес переправки. Але маю на увазі заслуги на бюджетній комісії, тобі доповідь.
Зараз стоїмо на містку. Приїде в місток і буде все добре. Ще які запам'ятаєте? Я вважаю, що коли тарифи не відповідають економічно обґрунтованим витратам, для того, щоб то підприємство функціонувало, його обов'язково треба підтримувати. Водоканал підтримує державний бюджет, теплокомунерго державний бюджет, а наші ЖЕКи ніхто не підтримує. Фінансова підтримка при невідповідності тарифів є обов'язковою з будь-яких джерел для того, щоб то підприємство функціонувало. Це моя думка як економіста. Можна про програму писати, що коли ми виходимо у квитанці на тарифи, була роздруковка, за що люди платять? Це є на один рік ця програма, і ці кошти закладені в загальному фонду бюджету. Що стосується тарифоутворення, рахунків, це є внутрішні питання ЖЕКів і абонентів, яких вони обслуговують. Питання фінансово-господарської діяльності наших комунальних підприємств буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету орієнтовно, по-моєму, квітень місяць. Є закладено в план. Так що ми можемо, коли будемо мати готову ту всю інформацію, і пред'явити це і бюджетним комісіям, які будуть в тому зацікавлені. Власне, пане, ми минулого року прийняли, наприклад, депутатський корпус прийняв таке рішення, де дозволяє списувати комунальні підприємства матеріальні. І так, основні засоби на 1000 гривень, до 1000, вартості на 1000 гривень. Розумієте? А тепер ми будемо шукати, як ми маємо їх зекономити і підтримати. Я розумію, що новостворення треба підтримати, але потреба, щоб ті тарифи, то, що робить той шеф, було прозоро для людей. Щоб я знав, за що я плачу. Я згоден платити, то що ти плачу. Ти сюди цінності не бореш, нічого. Ти на нові ректор підтримки. Ми не тільки для того, щоб ЖЕК має діставання на місяць, розумієте, квартплату бере. Я сказала, поточні видатки для поповнення нових коштів. Як я ще маю? Шановні колеги депутати, це не ідея мова про кошти, щоб ЖЕК за рахунок тих жив. Оскільки, якщо буде перехід, все-таки з одного ЖЕК, колеги, з двох ЖЕКів на один перший місяць буде програмно сплаті податків. Ви зрозумієте правильно? Оскільки старий ЖЕК є борги, і податково не дозволить користуватися рахунками старий ЖЕК і нового підприємства, треба буде обігові кошти до оплати податків і внески пенсійний фонд єдиний соціальний внесок. Ну, знаєте, зараз будемо від доходів ліквідовано, може він взагалі поверти за здорово. Для того, і власне, ті 70 тисяч гривень, їх навіть може і бракує для сплати податків, але щось за шахтини заробити протягом місяця. Більше на жодну статтю видатків не може ті гроші бути. Але для того, щоб ми їх могли використати, для того робиться програма. Бо інакше методика використання коштів неможливо підтримки підприємства, які є госпрозрахункове. Хто проти? Хто отримує? 29 за, проти немає, троє утримано. 29 за, проти немає, троє утримано. Рішення пішло. Але гроші не втіч. Він гупарки, що, так? Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про підводження та підписання угоди про співпрацю з містом Червен-Брянк Болгарія. Пропонується погодити угоду, доручити голові міської ради підписати дану угоду. Вона дається добро на підписання такої угоди. Ставити на голосування. Я би хотів пояснити, що це означає їде за законами гостин. Нам це місто на своїй мові висловили такий договір. От і ми підприємо, в принципі, закон. Це означає, що в мене міського голови
повинна бути холодильник. Холодильнику повинна бути чарка і до чарки. Я просто уточняю, що це має Болгарія. Я сам не знаю, де вона знаходиться, тому що вони нам запропонували самі. Хто за найпередніше, прошу розвагу. Хто так? Хто проти? Що отримується? Оголосили результати. 30 за. 30 за проти один немає. Шановні депутати, будете мати змогу поїхати і відвідати це місто, воно знаходиться на березі моря. Заходимо до слідуючого питання порядку денного, де доповідає Тимчія. Я за те, що вам Володимир Віталійович на 3 хвилини. Шановні колеги, депутати, доброго дня всіх. Сьогодні на звіт бюджетної комісії за минулий рік. Якщо взяти за аналіз минулого року, у 2012 році бюджетна комісія провела 12 засідань, на яких було знято 68 питань. Основні питання, які розглядаються на бюджетній комісії, це насамперед податкова частина, затвердження різних програм, ну і, звичайно, затвердження розпорядження міського голови щодо використання коштів на отримання позик на виплату заробітних плат і енергоносіїв. Хочу сказати, що, наприклад, сьогоднішнього дня ви бачите, що не всі депутати звертаються безпосередньо до бюджетної комісії, і виходить такий казус, що ми на бюджетній комісії не розглядали питання, хоча депутати нібито кажуть, що подавали прохання до тих чи інших структур міської ради щодо отримання тих чи інших коштів. У мене є дуже велике прохання на майбутнє, щоб депутати безпосередньо вносили секретаріат, подавали всі питання, які були подані, а їх було 12, були розглянуті додаткові на бюджетній комісії. Ті, які були враховані частково або повністю задоволені, а були такі, що і не відносили до нашої компетенції, були відхилені. Хочу сказати, що планом роботи цього року ми так думаємо, що і були пропозиції депутатів, в тому числі безпосередньо на сесії щодо звіту комунальних підприємств на бюджетній комісії. Хочу сказати, що ми дійсно маємо право слухати підприємств міської ради комунальної на бюджетній комісії в частині використання коштів, які здаються міською радою, тобто в частині використання програм ті чи інші, які ми їм затверджуємо. І в частині їхньої прибутковості чи збутковості. Щодо інших їхніх поточної роботи, на жаль, ми такого права, чи на жаль, чи на правду ми не маємо. Щодо цього року нарешті вже Сарківська державна податкова адміністрація все-таки завдяки співпраці Івана Івановича Лопушанського все-таки надала нам списки тих підприємств, які оплачують ПДФО в Сарківську казну. Хочу сказати, що я провів більш детальніший аналіз і є ряд підприємств, які не оплачують кошти. Ну і було депутатом безпосередньо в них звернули, була бюджетна комісія, звернувся до тих підприємств-керівників, щоб надали роз'яснення з того приводу, чому не оплачуються кошти місцевий бюджет. Навіть ні одне підприємство, там одне тільки дало відповідь, ні одне підприємство не надало відповіді з причин, чому вони все таки роблять. Хочу сказати, що ведуться перемовини між податковою адміністрацією міста Львова щодо оплати податку на податку фізичних осіб. Щодо з нашої підприємства експертної швидкої допомоги. Це також є глухому тупіку, хочу сказати, тому що вони посилаються в норму бюджетного кодексу, що дійсно не заборонено платити в інші бюджети, де вони розташовані головний офіс податки. І це дійсно є правильно. Щодо оплати земельних податків, які є, дійсно там є проблема. Хочу сказати, що і звернення депутата Кузя, що дійсно є проблема в тому, що обіцяли по різних вулицях, що не ведемо лад, і обіцяли, що це буде зроблено, на жаль, це не було зроблено. Хочу сказати, що була створена комісія при міській раді, Іван Іванович Лопушанський може це підтвердити, були зроблені обходи по цих підприємствах. Не всі підприємства навіть хочуть спілкуватися з нами, мотивуючи це тим, що вони не мають технічної документації і не мають на підставі чого заключити договори. Я думаю, що звичайно, що багато нарікань є на роботу бюджетної комісії в частині того, що не всім ми можемо. Хтось хочеться.
Я не маю місця, слухайте, ви я не перебуваю. Де мої запити купилися? Вони йшли на початку комісії, я розумію. Ті, що я зачитував. До речі, про садочок, який ви кажете, справа в тому, що, пане Романе, що там про садочку не виконано ще технічна документація, треба було хоча б гроші накласти цього року на технічну документацію, так. Я думаю, що в наступній сесії в мене є пропозиція. Не дали кошти, по-моєму, на садочку? Ні, власне, що ми там не називалися. А там ще лишилося 22 тисячі з фонаря. Власне, що ви... Ще маємо 22 тисячі за фонаря. А на технічну документацію там треба? Правильно, правильно, що розповідь документацію? Так, так, так. Депутат Васька. Шановні депутати, сам по собі, вам в цій залі сесійній заявив, ми працюємо по бюджету розвитку. Приходіть кожного, я готовий вислухати. Хто приходить, того я послухав. Правильно сказав? Ні, ну але ви, пан Юра, ви зверталися до мене. Ні, ну ще одне. Оскільки ми знову вертаємося до бюджету розвитку, я все-таки хочу сказати, що депутат Голочак у мене сидить і каже, що він просив закласти гроші на Алеопусту, на жаль, на дві вулиці по проєкту кошторисної документації по каналізуванні. Я не знаю. Зла. Ми теж це не врахували. По вулиці я маю. Добре, дякую. Зараз дивимося, як буде сесія. Я розбережу. З минулого року я двічі звертався до Стаса Михайловича. Я звертався до голови обласної держадміністрації. Тепер нічого не рішить. Я думаю, що в Зоєнері вирішить. Ви такі, розумієте, що це то п'юси головою нічого. Ну, ви розумієте, я не можу відповідати за те, що там не йде співфінансування. Ми не праві такі питання вирішення в бюджетній комісії. Тож не мовчи. Одноголосно рішення прийнято. Оголосіть результати. Тридцять два за, проти тому немає, так? Одноголосно, дякую. Приходимо до цього, що наше президентного номер 8. Доповідає Рено. І ви будете доповідати, я вас плаваю. Пані Рено? Шановний Тарас Васильович, шановний Володимир Віталійович, шановні депутати, запрошені. На ваш розгляд виноситься питання про звіт про роботу постійної комісії з питань економіки та управління комунальним майном. Комісія утворена рішенням, я тут не зачитую це, рішення утворено рішенням Самбірської міської ради від 14 грудня 2010 року. Комісії є 7 чоловік, депутатів міської ради. У 2013 році було проведено 9 засідань, на яких було розглянуто 37 питань, з яких 27 питань у сфері управління комунальним майном та 10 економічних питань. Засідання комісії проводилось по мірі поступлення матеріалу. Результати роботи комісії оформлені відповідними протоколами. За прийнятими рішенням Самбірської міської ради було проведено приватизацію одного об'єкта комунальної власності нежитлових приміщень номер 11 у вулиці Замкова на загальну суму 90 600 гривень. Також за рішенням сесії укладено та зареєстровано 38 договорів оренди комунального майна, з яких 22 договори з бюджетними неприбутковими організаціями, це 1 гривня в рік, і 16 договорів з суб'єктами господарювання. Станом на 1.1.2014 року... Може, є запитання? Старша людина, ставимо на голосування. Питання. У мене запитання є. Мене все ж таки цікавить, я хочу знати з цими приміщеннями суду, колишнього суду, що перейшов, який процес Ярослав Іванович
коли воно буде передано міській громаді, можливо, ті приміщення якраз підуть тим людям, що от швидка допомога. Я дам відповідь. На сьогоднішній день йде, чи почалася, ще не почалася, процедура передачі в комунальну власність. На сьогоднішній день там знаходять ще архіви, які вони ще не перенесли, бо тут ще не закінчили. Я процедура, коли вона буде через місяць, через два, через те, не знаю. Але взагалі я вже мав розмову з головою суду, щоб передали нам комунальну власність. Є, буде дві пропозиції. Або це продати все на аукціоні, з аукціону, або ще щось. Інакше немає. Можете людей забезпечити, щоб швидка йде така полеміка, куди швидка? Я посилаю людей, що комісія. Ми до того вийдемо. Ні, то не перше, що суди взяли, суди де там двіри, де покинемо. Там прокльони, знаєте скільки. Продати і купити інші квартири. Це правильно. Правильно? На аукціон не йде. Правильно, вийшов там на аукціоні. Питання ще. Хто проти? Хто отримався? 11 за. 31 за. 31 за, проти отримався? Один не голосував. Не можу сказати, хто. Той не голосував. Дякую. Переходимо до слідчого питання порядку денного. Номер 9 доповідає Фарова Оксана. Давайте розпорядитися. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Я хочу питати на вас розгляд питання про підготовку до святкування поступлення дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Що було з нами зроблено? Було пару споряджень міського голови, було зібрано декілька оргкомітетів, і які заходи ми будемо мати можливість подивитися в місті Самборі. Вас взагалі ви всі маєте програму? Може бути запитання, які ще про я б скажу, ми хотіли набагато інакше робити святкування 200-річчя дня святкування Шевченка. У зв'язку з тими подіями, що робиться в країні, ми так трошки, знаєте, ще немає відповіді, що немає. Язливо до Львова немає офіційного. Що офіційно? Сьогодні представляю на Майдані в Львівському 18 годині нового голову обласної державної адміністрації Римусе. Можливо, вона ще щось напише. Ну, на сьогоднішній день немає ніяких. Голосую. Прийдіше номер 9 ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Ти? Хто утримався? 31 за. 31 за, проти утримання немає. Я приходимо до сюди, що дайте порядку денного номер 10. Пропонується вашій увазі проєкт рішення про затвердження переліку закладів культури базової мережі в місті Самборі Київської області. Така інформація прийшла нам з Києва, оскільки освіту завжди затверджували мережу, а тепер до нас щось пішло. Є додаток номер 2. Там якраз перелік закладів. Ми маємо тільки 3 заклади культури. Прошу. Ставити на голосування? Прийдіше ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 32 за. 32 за, проти утримання немає. Дякую. Дякую. Переходимо до слідчого питання. Я згоден, до того, що не вважає, що це нема. Мені Мар'яна вважу. Шановні депутати, на вашому розгляді вноситься проект рішення про затвердження програми святкування міста Самбора на 2014 рік. Метою даної програми є відродження духовності, збереження історичної пам'яті нації. Пропонується затвердити програму святкування дня міста згідно з додатком. Комісію прийшло питання? Так. Зауважень немає? Є запитання? Немає? Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 32 за. Хто 32 за, проти утримання немає. Дякую, рішення прийшло. Приходимо до слідчого питання порядку денного номер 12. Депутат Віталій Патрунов. На ваш розгляд також виноситься проект рішення про затвердження програми святкування молодіжних заходів на 2014 рік. Метою даної програми є реалізація державної політики в сфері соціальних заходів.
та соціальної підтримки різних категорій сімей, молоді та дітей. Пропонується затвердити програму святкування молодіжних заходів згідно з задачами. Я би хотів Наталі спитати, чому минулого року не були використані кошти на проведення молодіжних заходів? Нам перемічайство не пропустило жодних коштів, нам є заборгованість 14 тисяч за минулий рік. Але має на увазі зареєстровані призначення? Так, вони зареєстровані, але не пропустили. Я тут просто подивився по звіту і там думаю... Не буде влачки. Запитання, чи 35 тисяч вам вистачить на рік на ці молодіжні заходи? Будемо ставитися, нам не вистачить теж. Я заплатив, так зараз. Проект рішення ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто отримався? 32 за. 32 за, проти вже немає, дякую. Переходимо до цього питання. Ще маємо одне питання, так? 13. Питання. 14, 14. Добре. Давайте ще два питання зробимо. Народні секції пропонується проект рішення про програму з організації та проведення громадських робіт у місті Самборі на 2014 рік. Програма розроблена спільно з... Диви сокля, я ближче, щоб не говорити до мікрофону. Комісію програму прийшла? Проект рішення. Прийшла. Є? За біржу. Роман Євгенович, у вас є шанс піти на біржу, прийняти роботу, піти на біржу і водити дітей. Колеги, це просто те, що фінансувалося з мирських зі своїх коштів, а зараз заходимо вагаємо це фінансування. Якщо казначейство буде пропускати, то так завжди, перший місяць робить, потім до піки. Став на голосування? Так. Хто за не прирішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто отримався? 32 за. 32 за, проти вже ще немає. Дякую. Приходимо на слідуючий комітет. Де нам шукати? Дай випухаємо. Іде на обід, так? Шановні депутати, згідно плану роботи, є передбачено виступити на сесії питання стану підготовки до проведення ремонту вулиці тротуарів. Згідно отриманих коштів по бюджету, який вже був затверджений областю, я доводжу такі суми. Значить, сам міському бюджету по місту Самбору доведена є субвенція державного бюджету 1,764,100. Субвенція державного для обласного 1,327,100. Місцевого бюджету 1,49,200. І разом 4,140,400 гривень. Це кошти, які спрямовані і розподілені по ремонту вулиць доріг і по ремонту вулиць в місті Самбору. На сьогоднішній день ми вже маємо виготовлену проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт доріг. Вулиця Торгова, Балова, Степецького, Конвальця і Шухевича. На ремонт тротуарів з бюджету розвитку є передбачено з місцевого бюджету 2 мільйони гривень. В минулому році було 1,400 значить добавили 600 тисяч. Там далі по плану йде, я так знаю, ми приймали рішення, але там далі йде програма стосовно ремонту доріг, тротуарів, реконструкція, там мене є перелік і все решта. Я би зараз до цього питання закінчив. Є запитання, будь ласка. Ми ж приймаємо створити бюджет, чи враховані хоч на цей рік яка частина грошей на ті дороги, які є не засвітовані, наприклад, на закупку щебеню. Цьогоночі ми хочемо зробити вулицю Виговську. Бо там від інвестиційної є депутат француз, який каже, ви даєте 60 тисяч, і я добавляю ще 60 тисяч. Є вулиця Пчілки, я планую, є вулиця Дорошенка і Некрасова, що нагадаюся. І зелена бузена пічна, пам'ятаю. Ото ті, що не засвятовані. Дуже жахливо просто. Там з Пчілки, що ви плануєте? 99 тисяч. Ні, маємо це зашибнювати чи асфальт? Асфальт, так. Як ви можете
Нова є включена в ті кошти з паводку. Ми не маємо права туди включати, там є спеціальні проєкти. Депутат Ратник. Чорновона обична теж є включена. А Івасюка? Я хочу сказати, що... Івасюка піде з обласного бюджету. До мене питаються питання виборці. І вчора навіть дзвонили, знаючи, що сьогодні буде сесія. Йде мова про ті вулиці, які казав Іван Степанович, які є на периферії, які, як кажуть, Богом і людьми там не забуду. Я думаю, що з відкриттям того закладу, яка, ну, нічний клуб «Чертоніки» є, який є побудований на вулиці Клинівці, де відбулася міжрайбаза. І проїхати по цій вулиці Клинівці, хто має можливість, я попрошу... Микола Васильович, там Олічко, ми туди заложили 99 тисяч. І дуже приємно, що відгукнулися ті підприємці, які хтось теж піде на співфінансування. Тарас Васильович, я хотів би доповнити, що в районі завод зерна, де йде вулиця? Наліво. Яма велика. Там є велика яма. Тарас Васильович, ви розумієте, там люди стануть, можуть, як кажуть, вимагатись... Микола Васильович, що я там можу зробити? Можемо довести граблі. Дивіться, шановні депутати, ми знаємо, що у нас протікає річка. Ми знаємо, що у нас помінявся начальник відділу міліції. Ми знаємо, що ми сьогодні маємо силу, не силу, а поруч, бо що нам треба буде, розробити план. Наприклад, возимо 2-3 дні гравій по нашій вулиці. Кожен депутат, нехай на яку вулицю потрібно гравій, забезпечуємо машинами, я даю сам свій ескаватор і возимо іменно по тій вулиці. Буде стояти депутат, буде стояти міліціонер, буде стояти ще хтось, і ми разом за 3-4 дні до Пасхи, що ми зашифрували всі вулиці, які нам буде необхідні. Є така домовлення на сьогоднішній день. Дякую. Є одна там невелика проблема. Ні до того, що там скопичуються ливневі води, їх нема куди подіти. І там, мабуть, якщо буде закладатися якісь кошти, там треба буде введення якісь робити ливневу каналізацію чи що. Тому що там ми на цьому шутеру приїздять машини, вони з дому зникнуть. Там має де води діти. Добре. Депутат Барна. Якщо в нас є така можливість. Тільки багато не говорить. Якщо є така можливість, давайте якось трошки підшаманити у об'їзду. Весь транспорт іде куди. Давайте тут туди завеземо. Там є біля хату гравій. Можна звідти завезти. А гравій нічого. Весь транспорт. Ну, на себе так. Я так думаю, маю надію, що скоро буде підписана асоціація і вільна торгівля, все вхоплюється. І тут поїдуть багато іноземців. Вони вперше в'їжджають якраз на перемість. Перше, що Шухевича може сказати, повернути за місце. Вони скажуть, щось би не то підписав. Звертаються і їдуть знову в Європу. Розумієте? Замінська з того боку не то страшне, якраз відстрахувати, що має іноземці. Хто ще виглядає? Скільки років вже затверджуєте ремонт і так, і ані? Кожен? Замінська її передбачена? Ні, 200 тисяч. Чекай, кожен рік передбачена. Зараз вам запропонувати. Кожен рік передбачена, а це нічого не буде. Зим початку, вулиці замінська будуватися, бо... Чекайте, ви, якщо ми йдемо в обов'язку, я доповідаю всі питання по ремонту дорог, тротуарів і всього решта. Може, перше... Чуєте, та ми зараз все пройдемо, а тільки потім проголосуємо. Не може бути. Ну, але тут порядку дай вулиці. Будь ласка. Тротуарів до чого кепу поборювати? Буде, школу не буде. Тарас Васильович. На тротуарі вже за тротуарі ми вже проголосували, гроші виділили. Тарас Васильович, я хочу знати, от я бачу вулиця Стуса там є. Хочу знати конкретно, вона є... Вулиця Стуса йде до... Попри паркан лікарні, буде чи ні? Шпитальна буде вся до лікарні, зроблена з двох сторін. Шпитальна? Стуса буде зроблена того року один кусок. Який? До школи. Ні, він на інший чи де? Пам'ятаю. Тарас Васильович, ви добре пам'ятаєте. Дайте я собі згадаю. Я вам хто відповідає. Добре, ясно. Більше немає запитань? Прийдіть, будь ласка. Ви не хочете на обід? Я бачу, я бачу, я бачу, Давайте ще до обласного будемо хочемо. Мінімально на 5 точок.
Следующий номер 14 ставим на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Получили результати? 32 за. 32 за, проти отримали. Дякую. Так, ми опрацювали і обрали вже рішення 15 і 16. Давайте проголосуємо що за нього, так? Найбільше номер 15 ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 31 за. 31 за, проти. Один проти немає. І 16 найбільше. Ставлю на голосування. Хто за? Ну, ми вже обговорили, що голосуємо, та й все. Хто за? Хто проти? І хто утримався? Прийдіть номер 16, ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тарас Васильович, напевно, треба припинити, тому що не приймається така, ну, що тобто без обговорення. Добре, я зрозумів. Тоді що, 16 ми закриваємо для нові, так? 16 питання закрити для нові. Оголосіть результати по 16-му. 23 за. 23 за, проти? Проти немає, утрималось. 3 утримались, так? 23 за, 8 утримались. Проти немає, дякую.